Пару білих левів перевезли до Одеси із харківського екопарку Фельдмана. Там майже від початку війни тварини перебували під обстрілами. Їхні вольєри були зруйновані. Тепер леви у безпеці, каже директор одеського зоопарку Ігор Біляков. Було прийнято рішення, що ми забираємо ось цих білих лев, тому що ми одразу почали думати, куди нам рознести, кого ми можемо взяти, так, щоб ми могли рознести. Подготовили для них вот этот вольер. Доехали благополучно, без приключений. Животных довезли. Когда мы их выпустили, вчера рано утром выпустили вольер. Животные, конечно, крайне застрессованы. Они метались, они были очень напуганы, очень агрессивные. Сегодня это уже совершенно другие звери. Понад місяць леви перебували у тісному приміщенні в Харкові. Через це у них можна побачити пролежні. Після переїзду тварин оглянули, нагодували м'ясом та дали заспокійливе, розповідає ветеринар Петро Костко. Візуально там видно, що є травми такі подряпини, потертості, але це не є таке щось страшне. На сьогодні ви бачили, емоційний стан у них зовсім спокійний, вони спокійно сприймають людей, журналістів. До них підходять спокійно, вони себе почувають спокійно, ведуть себе спокійно. Зовсім як звичайно, якби нічого й не було. До того, як вони, звичайно, як до нас приїхали, трошки були. В іншому трошки стані, мається в виду, нервова система в них була, трошки тривога, взриви, вистріли, війна. Все зрозуміло. Наразі леви адаптуються до нових умов. Вони перебуватимуть в одеському зоопарку, доки у Харкові не закінчаться бойові дії. Їм по 6 років. Это белые, они не такие белые, как они называются, так это светлая такая вот цветовая вариация. Это тот же вид пантера лео, как и наши, но они, если сравнить вот наш Симба, да, и этот белый лев, он намного крупнее. У них немножко другая статура, они очень высокоплечие, очень крупные звери, особенно самец, конечно. Он, когда полностью придет в себя, это будет, ну, не отрывать глаз, очень, очень красивый. Через декілька днів тварин почнуть випускати у більший вольєр, каже директор одеського зоопарку Ігор Біляков. Тут левів зможуть побачити відвідувачі. Повністю тварини реабілітуються приблизно через 4 тижні. Ольга Лапшина, Сергій Романенко. Новини на Суспільному. Одеса.